пішли у наступ. Антитерористична операція відновлена. Українські силовики завдають ударів із повітря та землі. Бойовики потроху здаються. Вони переходять на бік українських військових та здають своїх поплічників. У полоні сепаратистів на Луганщині захопили журналістів громадського телебачення. Тривають перемови щодо їхнього звільнення. Ніколя Саркозі за ґратами. Екс-президента Франції взяли під варту, бо свого часу він перевищив службові повноваження. Вітаю. Головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Кінець перемир'я. На сході України сили АТО завдають потужних ударів по бойовиках, атакують авіацію та артилерію. Про це повідомляють у прес-службі антитерористичної операції. Водночас сепаратисти теж відповідають вогнем, однак дехто з них готовий скласти зброю. І гаряче у Донецьку. Там бойовики уже кілька годин поспіль з автоматами штурмують обласний та міський міліцейський відділки. Один правоохоронець загинув, п'ятеро поранені, двоє з них важко. Однак міліціонери тримають оборону. Про це заявляє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У місті не ходять трамваї, а люди ховаються по домівках. Про вже немирний Донбас. Влад Сокольцов. Українські військові обстрілюють район, де найімовірніше дислокуються бойовики. Безперервний вогонь ведуть по точках на відстані 4 кілометрів. Там громадянське населення вже не передвигається, вже дуже давно, вже около тижня двох-трьох. І намагалися коробочку накрити і переміщення бойовиків. Тільки но президент наказав поновити АТО, українські військові почали масово атакувати позиції сепаратистів. У хід пішла авіація та артилерія. Стріляють по блокпостах та місцях скупчення бойовиків. Зранку відновлена активна фаза антитерористичної операції. Наші збройні сили наносять удари по базам і опорним пунктам терористів. Бойовики активно відповідають. Намагалися навіть збити із зенітних установок український військовий літак Су-25, який виконував бойове завдання. Та змогли лише трохи пошкодити. Раніше з'явилася інформація, що терористи збили вертоліт. Однак у штабі АТО це спростовують. Там заявляють, дехто з бойовиків уже готовий здатися. В результаті поновлення активної фази АТО групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації. Став навіть крилатим вислів одного з них, що «хай мене 12 судить, ні шестеро несуть». Уночі в Луганську війшла колона військової техніки під українськими прапорами. Вантажівки, танки, БТРи та мікроавтобуси. Раніше в цьому ж самому складі її бачили в Рубіжному. Ще один такий. Ще один. Це бандит. Поблизу Краматорська вранці під обстріл потрапило маршрутне таксі. Чотири пасажири загинули, ще п'ятеро важко поранені, повідомили в управлінні охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. Про подробиці інциденту та хто стріляв, поки що невідомо. Влад Сокольцов, новини ЮБР. І рішення про поновлення антитерористичної операції, без сумніву, вдалося українській владі нелегко. Президент України оприлюднив його пізно вночі, а до того радився із силовиками. На продовженні перемир'я наполягала Франція та Німеччина, і, звісно, Росія. Однак режим припинення вогню себе не виправдав. 10 днів одностороннього перемир'я видалися занадто кривавими для української армії. За цей час від рук бойовиків загинуло 27 армійців, понад 60 поранені. Олен Лоскун далі. Вечір понеділка. Адміністрація президента. У вікнах горить світло. Там, у владних кабінетах, засідає РНБО. Петро Порошенко вирішує, чи завдавати удару по бойовиках. Адже термін одностороннього перемир'я має скінчитися о 22-й годині. Країна не спить, чекає. Глава держави звертається до народу після опівночі. Активну фазу АТО знову відновлюють. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсії, стипендії, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального мирного життя.
Утім, радикалам президент дає ще один шанс. Хто хоче скласти зброю, може сподіватися на амністію, а ще перейти на бік армії Донбасу. Петро Порошенко обіцяє розширення прав. Наш мирний план як стратегія для України та Донбасу залишається в силі. І роззброєння, і децентралізація, і вільне використання російської мови, і відновлення втраченого житла за рахунок держави, і спільна з Європейським Союзом програма створення нових робочих місць, і навіть до режиму припинення вогню. Ми готові повернутися в будь-який момент. У цей час під адміністрацією президента чергують активісти. Рішення Петра Порошенка сприймають схвально, бо перемир'я було занадто криваве. Потрібно тільки бойові дії. Іншого у нас виходу не було. У нас вибору не було. І нас винудили самі ті, хто в нашу країну війшов, як вороги і загарбники. Краще військові дії чи криваві, чим такі криваві перемир'я. Просто вже в один раз з цим розібратися і все. Поновлення АТО – топ-тема і серед політиків. Декому цього видається замало. Мовляв, урятувати ситуацію в регіоні може лише введення воєнного стану. Такий розвиток подій учора на засіданні РНБО теж розглядали. Але президент зеленого світла не дав. Введення воєнного стану в двох областях – Донецькій і Луганській – дозволить на кінець-то ввести стан, по якому захист мирних громадян, захист військовослужбовців і проведення швидкої антитерористичної операції в рамках воєнного стану. Свою підтримку будь-якому рішенню Петра Порошенка постійно висловлювали Сполучені Штати. Вашингтон неодноразово заявляв, проти Кремля необхідно вводити нові санкції. Старий світ був дещо стриманіший. Канцлер Німеччини та президент Франції до останнього наполягали на безстроковому припиненні вогню. Близько 10-ї години вечора ми були дуже близькі до спільної згоди, але зрештою так і не вийшло зробити рішучого кроку вперед. Угода, звичайно, не була б остаточним вирішенням політичної кризи в Україні, але вона б дала більше, ніж просто час для перепочинку. Тому зрозумійте, коли я кажу, що трохи розчарований одностороннім припиненням вогню, яке оголосив президент Порошенко. Український народ вимагає від Порошенка рішучих дій на захист країни. І я... Незважаючи на той тиск, який сьогодні чиниться з Європи, я вважаю, що Порошенко має діяти так, як вимагає український народ. Тепер Україна має пояснити Європі, навіщо відновила АТО. Цим нині активно займається Міністерство закордонних справ. Серед ночі переговорив із половиною глав МЗС країн ЄС, зранку з італійським колегою. Щойно поклав слухавку після розмов з Мадридом. Роз'яснюємо. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. А ще Україна і далі наполягає, до втихомирення бойовиків має докласти руку Росія. У Кремлі іншої думки, мовляв, конфлікт внутрішньодержавний. Олена Лоскун, новини ЮБР. Російський президент Володимир Путін звинуватив світову спільноту у конфлікті в Україні, а президента Петра Порошенка у зриві мирних переговорів. Мовляв, вони і так мали ультимативний характер. Тепер, поновивши АТО, український президент узяв на себе політичну відповідальність. Українське питання стало головною темою спеціальної зустрічі Володимира Путіна із російськими дипломатами. Серед іншого, Путін заявив, Росія хоче надавати гуманітарну допомогу жителям Південного Сходу. Президент Порошенко принял решение возобновить боевые действия, и мы не смогли, когда я говорю «мы», имею в виду и себя, и моих коллег из Европы, не смогли его убедить в том, что дорога к надежному, прочному и долгосрочному миру не может лежать через войну. І Кремль наполегливо відхрещується від підтримки бойовиків на Сході. Однак українські силовики мало не щодня знаходять докази того, що Росія таки переправляє зброю сепаратистам. А в лавах так званої армії Новоросії чимало російських громадян. Загалом, за даними Ради нацбезпеки та оборони України, на Донбасі перебуває близько 20 тисяч бойовиків. За що вони воюють, дізнавався Володимир Рунець. Стрілок Біес Бабай Абвер – прізвиська добре відомі українцям. Це лідери бойовиків так званої Новоросії. Російські ЗМІ називають їх ополченцями. В Україні вони офіційно терористи. Одне з збройних угруповань так званої ДНР – батальйон «Русь». Розташоване просто в центрі Донецька. Його командир на ім'я Мансур навіть погодився дати коротке інтерв'ю російському журналісту. Обличчя не закриває, як і не приховує свого походження. Ти можеш представитися в той степені, в якій це можливо? Мансур Алі Закрів. Откуда родом? Кавказа.
Мансур розповідає, угруповання сформували здебільшого з українців, чимало і росіян. Причина приїзду до України завдяки російській пропаганді вже стала штампом. Захищаюся від своєї землі. І ті, хто прийшов сюди, я маю в виду зі сторони України, навіть по духу різні. Ці знають, за що стоять, знають, що захищають свою землю. Якщо Господь уничтожив два міста, Содом і Гоморру, а на Западі це позиціонують і несуть сюди, відповідно, ми стоїмо на Божій стороні. Є у батальйоні жінки, тут їх троє. На камеру російського каналу хизуються вмінням справлятися зі зброєю та водночас по-жіночому кокетують. И антиперспиранты, и лаки для волос есть, и тушь, и помада. Все у нас есть. Всем пользуемся, но стараемся выглядеть более-менее хорошо. Чому пішли у так зване ополчення, пояснити не можуть. За них це робить кореспондент Life News. Ополченка з позивним Міля поступила добровольцем в женский отряд несколько месяцев назад. Говорит, хотіла наравне з мужчинами защищати свою родину. Та останнім часом лави бойовиків потроху почали рідіти. Ушукані професійними вербувальниками, колишні ополченці почали розповідати правду. Все на словах було правильно. Но когда это зашло дальше, вы начали первое с того, что начали, извините за выражение, отжимать рынок, отжали все автозаправки. В общем, грубый бандитизм. Потом вообще какая-то с**ка началась. Я просто уже запутался, кто право, кто не прав. Я лично видел, как вроде наши ополченцы валили, блин, с минометов по жилым домам. Говорили, что надо завалить побольше мирных, чтобы это все показать правильно. Дехто з бойовиків так і почав складати зброю. Мовляв, російські найманці знають, за що віддають життя. Вони воюють в основному за деньги. За деньги. Люди, которые прошли одну, две, три войны. Нет, нет там людей, которые воюют за идею. Та й, як виявилося, далеко не всім жителям Донбасу подобається, що за їхніми спинами ховаються озброєні бойовики. Тут зібралися мирні жителі одного з районів Маріуполя, аби висловити протест агресорам. Під'їхала машина ДНРовська в формі. Я говорю, зачем ви здесь делаете это все в жилих кварталах? Якщо раніше чимало мешканців Сходу підтримували представників так званих ЛНР та ДНР, то зараз настрій людей поступово змінюється. Водночас кількість бойовиків на Донбасі велика. За даними РНБО, їх близько 20 тисяч. Володимир Унець, новини UBR. І бойовики так званої Луганської Народної Республіки взяли у полон знімальну групу громадського телебачення, журналістку Настю Станко та оператора Ілю Безкровайного. Їх затримали під час роботи. Є інформація, що вони перебувають у підвалі однієї з будівель, яку захопили сепаратисти. Бранці живі, тривають переговори про їхнє звільнення. Зробити все для звільнення журналістів уже наказав силовикам Петро Порошенко. Це відео – останній відеоблог Насті Станко перед тим, як вона потрапила в полон. Розповідає про власні спостереження, як люди, які живуть за кілька десятків кілометрів одні від одних, занадто вірять російській пропаганді і не спілкуються між собою, а ще дивуються непотрібні, на її думку, журналістські акредитації. Я приїхала практично всю Луганську область, там з півночі на південь, не побачила ні одного колеги-журналіста, ніхто не цікавився взагалі, де я, хоча я там мала акредитацію антитерористичного центру. Що зі мною? Ну, це теж такі трохи дивні речі. Тобто, це добре, що мною не цікавилось, мені так було легше працювати. Але загалом постає питання, для чого взагалі ця акредитація? Востаннє Анастасія Станко та оператор Ілля Безкоровайний виходили на зв'язок у Станично-Луганському районі Луганської області. Достовірно відомо лише те, що вони потрапили у полон бойовиків так званої ЛНР. Їх з зав'язаними очима перевезли в місто Луганськ, десь в центральній частині міста. Вони перебувають в підвальному приміщенні без вікон. Остання інформація була, що з ними ніби все гаразд, поки ніякої сили до них не застосовували, і сподіваюся, що і не будуть. Керівництво громадського телебачення, де працює знімальна група, уже звернулося до правоохоронних та силових структур. Там запевняють, роблять усе можливе. Але що саме, не розповідають. Речник РНБО Андрій Лисенко лише коротко зазначив, із бойовиками ведуть переговори, аби невдовзі звільнити бранців. Своїх вимог ЛНРівці поки що не висували. Перше, вони живі, перемовини продовжуються. Ми сподіваємося, що все буде гаразд. Ще до полону Настю Станко та Ілю Безкоровайного на українському кордоні, де навіть немає демаркаційної лінії, в момент прямого включення затримали російські прикордонники. Потримали 10 годин і відпустили. Зараз на Сході працює ще одна знімальна група громадського телебачення. З нею все гаразд.
Сергій Моргун, новини UBR. Загалом у полоні бойовиків на сході України перебувають сотні активістів, журналістів, військових та цивільних. Терористи викрадають людей задля залякування, викупу або обміну. Донедавна у Бранцях були і спостерігачі ОБСЄ, та наприкінці минулого тижня їх таки звільнили. Люди, яким таки вдалося вирватися із полону бойовиків, розповідають про тортури та знущання. А днями у Луганську у полоні в захопленій будівлі ОДА від серцевого нападу помер історик та лідер місцевої організації «Просвіта» Володимир Семистях. Депутати пропонують розширити коло осіб, яких визнають учасниками бойових дій, і на кого поширюватиметься дія закону про соціальні пільги та гарантії. Зокрема, статус отримують резервісти та військовозобов'язані, співробітники Державної служби охорони, Держслужби спецзв'язку, прикордонники та інші, які виконували завдання у зоні воєнного конфлікту. Рада ухвалила законопроект у першому читанні. Спікер попросив комітет розглянути його у перерві, щоб ухвалити на вечірньому засіданні в цілому. Двох альтернатив. Ті українці, які захищають сьогодні Україну на передовій України в війні з Росією, вони хвилюються, щоб всі категорії осіб, які сьогодні беруть участь в бойових діях, попали під дію цього законопроекту. Щоб не трапилося так, що за спинами наших військових по цьому законопроекту вповзуть ті штабісти, які зараз харчуються за рахунок, знаєте, там грошей, які мають бути спрямовані саме на військових. Зустріч контактної групи Україна ОБСЄ Росія може відбутися у Мінську. Про це повідомила Ірина Геращенко, уповноважений президента з урегулювання ситуації на сході. Українські інтереси у Білорусі представлятиме Леонід Кучма. Утім, чи планує президент вводити воєнний стан на Луганщині та Донеччині, Ірина Геращенко не уточнила. Нагадаю, перше засідання тристоронньої контактної групи відбулося 8 червня у Києві, друге 24 червня у Донецьку. Скандал у Франції. Тамтешня поліція затримала колишнього президента Ніколя Саркозі для допиту. Його підозрюють у зловживанні своїм високим положенням. Правоохоронці розслідують, чи справді Саркозі пообіцяв одному із суддів хорошу посаду в Монако в обмін на певну таємну інформацію. Для Франції затримання екс-президента – безпрецедентний випадок. За законом поліція має право тримати Саркозі під вартою лише 24 години. Однак у разі необхідності термін можуть подовжити ще на добу. What we've seen this morning. Те, що ми побачили зранку, це перший випадок, коли поліція формально затримала колишнього президента Франції та провела його допит. Саркозі можуть або пред'явити звинувачення в кількох злочинах, або ж він може залишитися у статусі свідка. У будь-якому разі варто пам'ятати, що у Франції існує презумпція невинуватості. Вона діятиме, доки суд не визнає його винним. Біля будівлі комітетів Верховної Ради сталася стрілянина. Представники самооборони Майдану не випускали депутатів із чорного входу парламенту, аби ті працювали до кінця робочого дня. За інформацією журналістів, які були на місці події, під гарячу руку потрапив нардеп Сергій Пашинський. Самооборонівці не дали йому сісти в авто і силою заштовхали в будівлю Ради. Потім між самими бійцями самооборони виник конфлікт. У результаті спершу пролунали вибухи світло-шумових гранат, а потім постріли у повітря. Вітря з травматичної зброї. Зараз місце оточене міліцією. І от наш друг. І народні депутати таки відмовилися від канікул. Відтак обранці працюватимуть у сесійній залі з 22 по 25 липня, а ще кілька днів у серпні. Решту часу трудитимуться у комітетах. При цьому спікер може скликати депутатів будь-коли у разі потреби. І зміни сьогодні торкнулися не лише календарного плану, а й структури парламенту. Олександр Турчинов оголосив про вихід із фракції комуністів одразу 6 депутатів. Жоден з них на сьогоднішнє засідання не з'явився. Рішення колег стало для однопартійців сюрпризом. Усіх обіцяють позбавити партійного квитка. Сегодня прозвучали заявления, я думаю, фракция будет собираться и рассматривать все вопросы, связанные с выходом из фракции ряда депутатов. То фракция была и будет, даже если его фракция останется Янкеленкарова, она все равно будет.
А під стінами Верховної Ради знову зібралися валютні позичальники. Люди вимагали ухвалення закону, який дозволить їм сплачувати доларові кредити за курсом, який був на момент укладання угоди. Спочатку мітингувальники вигукували лише гасла, а вже по обіді перекрили вулицю Грушевського та заблокували виходи Верховної Ради. Депутати тим часом внесли до порядку денного сесії кілька законопроєктів, що пропонують різні шляхи вирішення цього питання. Документи мають пройти розгляд у комітетах, тож до сесійної зали їх внесуть не раніше, ніж у четвер. У столиці сьогодні намагалися вирішити долю «Хюндаю», які служили державній таксомоторній службі «Скайтаксі», монополіста-перевізника в аеропорту Бориспіль, яку згорнули наприкінці квітня. Авто виставили на аукціон, хотіли здати в оренду, утім процедура зірвалася. Чому, Ксенія Тартинська знає. Знамениті «Хюндай» ось-ось мали піти з молотка. Тендер на оренду автомобілів «Скайтаксі» запланували провести сьогодні. Однак не вийшло. Інформація про конкурс стала відома 11 червня. Впродовж 20 днів усі охочі мали подати документи для участі у торгах. Та сьогодні зранку замість аукціону проводили сварки. Прекращайте цирк, устрою цирк на весь мир. Говорю вам чесно, надоело. Лейтмотив із 7 компаній зареєстрували тільки 2. Всім по електронці. Вечером в пятницу, когда конкурс сегодня, сообщили, что они не допущены. Кроме той компании, которая, как говорит Борисполь, временно, но всю жизнь стоит на первой линии, пульт от шлагбаума имеет одна компания, которая, кстати, должна була сьогодні виграти, але на конкурс даже не явилась. Відмову реєстрації мотивували або відсутністю ліцензії, або ж неправильним подаванням паперів. Із 2 перевізників, які потрапили на конкурс, одна фірма стала наступником «Небесного таксі» після його закриття. Саме вона й обслуговує пасажирів в аеропорту. Її конкуренти кажуть, Бориспіль хоче просунути вже наявну на ринку компанію таксі. Маючи державний інструмент в руках, державне майно, віддають його в оренду, створюють штучну монополію для того, щоб потім підняти ціну, а за ціну заплатить пасажир, розумієте? Навіть той переможець, який виграє цей конкурс, він вимушений буде підняти ціну, мінімум 500-600 гривень буде коштувати поїздки. До усього, за словами тих, хто залишився сьогодні поза конкурсом, працююча компанія-перевізник начебто не має власного автопарку, а співпрацює з так званими нелегалами. Речниця аеропорту Бориспіль такі версії спростовує. Кілька разів на місяць проходить транспортна інспекція, яка відповідно в межах повноважень якої і перевірка цих документів. Це компанії, з якими раніше співпрацював аеропорт, і для того, щоб відповідно надавати ці послуги, заключили з тими, які вже були клієнтами, які вже були партнерами аеропорту. Організатори торгів вислухали всі претензії і зрештою аукціон відтермінували. У нас не повний состав комісії, к сожалению. И предлагается поставить комиссии на голосование о том, чтобы объявить таким, что конкурс не состоялся. Небесне таксі – проект екс-віце-прем'єра Бориса Колеснікова. Його запустили напередодні Євро-2012. Тоді на державні кошти закупили 110 авто Hyundai Sonata. Їхня ціна перевищила ринкову більше, ніж удвічі. Тарифи в таксі теж були завищені. Але вже у квітні цього року скайтаксі закрили. Мотивували це збитковістю. Нині машини простоюють, водіїв звільнили. Хто і коли стане орендатором легендарних Hyundai і працюватиме на першій лінії аеропорту, стане відомо трохи згодом. Однак, вочевидь, боротьба за ласий бізнес буде непростою. Ксенія Тартинська, Іван Нечипорук, новини UBR. В Україні буде нова державна нагорода – Орден Небесної Сотні. Пропозицію до парламенту вніс президент. Відзнаку встановлюють за відвагу, мужність та патріотичну позицію людей, які брали участь у подіях Євромайдану. А також в інших подіях, що стосуються захисту суверенітету України. Як саме виглядатиме нагорода, вирішать на всеукраїнському конкурсі. Цей крок президентом зроблено абсолютно свідомо, акцентуючи увагу парламенту та суспільства, що ніщо і ніколи не повинно стерти наші спогади, вдячність та повагу до тих людей, які мужньо, безстрашно та з великою вірою в серці відстоювали краще майбутнє нашої країни. А у центрі Києва розібрали ще одну барикаду, ту, що була облаштована неподалік від Бесарабського ринку навпроти центрального універмагу. Саме її взимку намагалися розібрати активісти, які називали себе представниками руху «За чистий Київ». Нинішній міський голова Віталій Кличко неодноразово заявляв, що барикади виконали свою історичну місію і потрібно прибрати їх, аби місто відповідало статусу європейської столиці.
І у столиці з'явилося дерево бажань. У парку біля музею води кожен охочий може загадати найпотаємніше. І воно обов'язково здійсниться, запевняють організатори акції. Просто потрібно добре подумати і потерти залізне деревце. У кроні ростуть молодильні яблука, у підніжжі сидить курка, біля якої кілька яєць – символи добробуту та удачі. Тож кияни, особливо діти, одразу заходилися загадувати бажання. Я думаю, что сейчас желание одно – это чтобы действительно не было войны и чтобы был мир. И чтобы дети могли ездить, отдыхать, оздоравливаться на моря. Ну и чтобы они не знали, что такое война, смерть. Чтобы было меньше этого всего по телевизору и в жизни. Я хочу, чтобы не было войны. Щирі бажання здійснюються швидко. Віримо у хороше і до зустрічі.